пані Атерель, Віна Сідбулаєва. Скажіть, будь ласка, коли може бути ухвалене рішення щодо надання Криму статусу кримськотатарської національної автономії, тому що робоча група Конституційної комісії вже завершила свою роботу, і коли ви плануєте нести до парламенту України, і якщо можна, скажіть, будь ласка, дату чи хоча б місяць? Я не можу. Дуже дякую вам за запитання. Це дійсно питання актуальне. Я не бачив пропозиції робочої групи. Вони мають бути затверджені Конституційною комісією. Я негайно після нашої з вами зустрічі звернуся до Конституційної комісії для того, щоб воно провело публічне обговорення пропозицій робочої групи. І як тільки буде знайдений остаточний варіант, як я і обіцяв, питання щодо національної або національно-культурної автономії, внесення змін до Конституції мною буде ініційовано перед Верховною Радою. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримає ці пропозиції. Якщо я від вас дізнався, що робоча група зараз закінчила свою роботу. Я звернусь до робочої групи для того, щоб вона негайно винесла це на засідання Конституційної комісії. Але я точно знаю, що засідання Конституційної комісії ще не було. Це національна автономія. Я врахую вас.